Процвання на правому фланзі. Він підключається, віддає точно на Кадем'яна. Кадем'ян вихід сам на сам. Кадем'ян 2-0. Як відпустили Кадем'яна? По футзальному вирішив зараз нападник Олімпіка цей момент. Прийняв так підошвою, прокотив собі і під Старцевим пробив. 2-0 це вже більш ніж серйозна заявка на перемогу в цій грі. Ну і ще раз. Скористався Перцвані ось цією неузгодженістю на лівому фланзі захисту. Врешті, чого Помазан опинився саме в центрі, да, на центральній позиції. Біг він тут за Кадем'яном, але лише біг. Нічого йому протиставити вже не міг, тому що за спиною знаходився. Це Кадем'ян вирішив тут швиденько дубль оформити. Ну і вирішив ось так цей епізод дуже технічно, на досвіді.